Ну, а зараз до нашого ефіру долучається Вадим Мельник, це директор Бюро економічної безпеки. Я вітаю вас, пане Вадиме. Так, вітаю вас. Тож, давайте розпочнемо з останніх новин. От буквально 3 дні тому ви підписали меморандуми про стратегічне партнерство з представниками Литви та Латвії. Розкажіть, будь ласка, що передбачає таке партнерство, яких конкретних результатів можна досягти? Ну, по-перше, дякую за можливість проінформувати суспільство про нашу роботу. І саме в міжнародному плані ми також саме проводимо системні дії. Чим це викликано? На сьогодні економіка набуває глобального характеру, а злочинність в нас вже є транскордонною. В таких умовах нам необхідно злочини, які скоюються і не тільки на території держави, а на території інших держав, необхідно розслідувати ефективно, якісно і швидко. Тому питання інтеграції саме в правове поле ЄС стоїть гостро. Питання використання їх методик, вивчення їх методик і практик стоїть гостро. У зв'язку з цим ми цю роботу і проводимо, щоб оперативно, швидко реагувати на нові виклики. Так, на сьогодні ми вже проводимо певну роботу. І, до речі, що стосується так само міжнародного плані відпрацювання опитувальника для вступу ЄС, ми так само в Бюро економічної безпеки долучились до заповнення цього опитувальника. Ми займались розділом фінансовий контроль, де якраз прописували питання, як в Україні налагоджений контроль та перешкоджання злочинам у сфері фінансових операцій. З метою налагодження роботи міжнародного плані, з метою пришвидшення оцих розслідувань, які мають транснаціональний характер, ми вже на сьогодні направили понад 100 ініціативних звернень до різних інституцій. Понад 20 міжнародних інституцій вже погодились з нами співпрацювати, і зараз ми опрацьовуємо певні документи. Це такі знакові організації, як ОЛАФ, СЕЛЕК, ЄУБАМ, КМЕС та багато інших. Що стосується, наприклад, оформлення меморандумів, вже 40 меморандумів проговорюються, вичитуються, обговорюються, щоб їх підписувати. І серед цих країн це США, Канада, Великобританія, Німеччина, Саудовська Аравія. Це там, де передбачається спільне розслідування. Так само ми закликаємо до співпраці держави, через які так само проходять, через які використовуються бізнесменами для, знаєте, проведення таких тіньових операцій. Це Об'єднані Арабські Емірати, це Кіпр та інші держави. Отака зараз наша робота в цьому напрямку. Що стосується, ви зазначили про Литву-Латвію. Так, вже є певні напрацювання, до речі, меморандуми підписані з Грузією, Литвою, Латвією. Щойно повернувся з відрядження з Литви-Латвії, де ми чітко проговорили питання взаємодії, обміну інформації, спільних розслідувань. І вже одним із результатів є те, що через 3-4 тижні я спрямовую групу працівників Бюро економічної безпеки для проходження перших навчань в органах Литви. Якраз це саме нам дозволить більше, скоріше інтегруватися в їх методики, в їх практики. Отака зараз на сьогодні наша робота. Але що стосується інших практичних аспектів, я вже це казав, я хотів би просто нагадати, що ми зараз спільно працюємо з 4 державами Європейського Союзу та Молдовою, які межують з Україною по питаннях перетину готівкових коштів і декларування готівкових коштів в їх країнах на предмет дослідження їх законності походження. Отака зараз у нас робота і вже є результати нашої роботи. Які це результати? Можете назвати якісь із них? Ні, це саме результати, про що я веду мову. Це те, що вже є підписання, є домовленості про обмін інформації. Вже 3 держави – Грузія, Литва, Латвія, яка з нами починає обмінюватися інформацією, починає давати свої методики, практики і проводити спільне розслідування. Це вже в роботі. І я вже повідомив, що да, дійсно, які держави вже з нами готові підписувати. Ми зараз напрацьовуємо просто оці меморандуми, ми напрацьовуємо. Зрозуміло. Отакі наші міжнародні праці роботи. Скажіть, міжнародні розслідування ми тільки починаємо. Один з ключових напрямків діяльності БЕБ, наскільки я розумію, це пошук активів РФ і Білорусі. Ви маєте якісь результати, про які можна розповісти в цьому плані? Так, дивіться, коли в Україні введено військовий стан, коли почалась військова агресія, дійсно всі органи свою роботу десь спрямували на більш
другі інші напрямки, які більш зараз важливі для держави. Так само і ми визначили для себе ці напрямки, і одним із цих напрямків – це активи країни-агресора. Чому це важливий аспект? Це важливий аспект тому, що активи країни-агресора необхідно заблокувати, щоб вони не працювали на країну-агресора, перестали працювати. Ми, Бюро економічної безпеки, в межах кримінальних проваджень накладаємо арешти на такі активи. І, до речі, маємо вже певні результати. Я про них вже казав, але коротко я повторюсь. Це накладено арешт на активи компанії Російської Федерації на суму понад 30 мільярдів гривень. Це вагони, які сьогодні використовуються в «Укрзалізниці», це вантажний транспорт, який сьогодні використовується територіальними громадами і Збройними силами України, це велика кількість товарно-матеріальних цінностей, які використовуються для відновлення зруйнованої інфраструктури. І, до речі, принагідно, я хотів би подякувати громадянам України, які не стоять осторонь. Ми спочатку військової агресії запровадили роботу чат-боту, на який можливо повідомляти нам про різні факти економічних злочинів, в тому числі про приховані активи країни-агресора. І ми отримуємо інформацію. І, до речі, якщо сказати про цей бот, користуючись нагодою, то він на сьогодні в нас вже оновлений. Він бот фактично нового покоління. І через цей чат-бот, який є в Б на Telegram чат-бот, то ми можемо в один клік інформувати, ви можете інформувати нас про будь-які ознаки кримінальних правопорушень в економіці. Тому просимо не стояти осторонь. Щодо допомоги, зрозуміло. А чи були випадки протидії, наприклад, пошуку і арешту активів? Дивіться, так, протидія є. Протидія полягає в тому, що намагаються приховувати активи від того, щоб ми на них накладали арешт. Але ви знаєте, це невелика проблема, тому що на сьогодні ті аналітичні інструменти, які ми вже почали використовувати, ми ці активи знаходимо швидко. Але активи-то ми знайшли, і я попереджаю, хоч знаєте, хочу попередити всіх, ці особи, які намагались приховувати ці активи, на сьогодні проходять по кримінальним провадженням. І їх діяльності буде на правова оцінка саме в кримінальних провадженнях. Да, це у вигляді приховування. Отаке є протидія. Скажіть, а от, ну, наприклад, знайшли ви майно, активи, наприклад, Російської Федерації. А що далі? Які варіанти, що далі з цим майном і активами? Ну, ви знаєте, я повторюсь, що да, в першу чергу це накладення арешту, щоб вони не працювали на країну-агресора. Далі, відповідно до наших компетенцій, ми маємо право передати їх АРМА. Це агенція по розпорядженню та управлінню активами. Далі вона вже розпоряджається цим активом. Але далі вже може вступати в дію вимоги закону, де ці активи мають бути чи конфісковані, чи націоналізовані. Це необхідно робити. Якщо це активи країни-агресора, то за рахунок їх у законний спосіб необхідно відшкодовувати завдані ними збитки, що зараз всі ми разом в державі робимо. Зараз Україна загалом проводить активну міжнародну політику. Розкажіть, БЕБ залучена якось до цього процесу? Так, залучення до процесу міжнародних взаємовідносин – це те, що я вже казав, те, що ми спільно з іншими органами влади брали участь у заповненні опитувальника для вступу в ЄС. Так, я про це вже казав. Но що стосується нашої компетенції – це розслідування, виявлення і розслідування економічних злочинів. Взагалі кримінальних проявів в економіці держави України. І саме в цьому полягається наш обов'язок встановити взаємовідносини з міжнародними організаціями, налагодити взаємодію і проводити спільні розслідування, спільний обмін інформацією. Це ми зараз налагоджуємо співпрацю в тому числі не тільки з країнами окремо, а з Європолом, з Інтерполом. Це наше завдання, і ми зараз йдемо до того, щоб це робити. І, до речі, я вже сказав, з трьома державами ми запускаємо цю роботу. Ну, інше на черзі. Я вам дякую за чіткі і змістовні відповіді. Я нагадаю, це був Вадим Мельник, директор Бюро економічної безпеки.